Я пропоную зняти загони з інших напрямків, оточити і повністю знищити ворога біля Рудого лісу. Якщо ми розіб'ємо більшовиків тут, біля Рудого лісу, відрізаємо залізницю, отримаємо Чигирин, Черкаси, і невідомо, хто у Києві буде першим, поляки з Петлюри чи ми. Я приєднаюся і буду воювати. Не треба було погоджуватись на це. Хотіли покалічити фільм. Сховати правду? Ви ж кіно про бандитів хотіли зняти. Ви що думаєте, Холодний Яр один такий був? Та по Україні 2000 повстань було. 2000. Що происходит? 2000. А придушили тільки голодом 33-го. Народ чого мовчить? Тому що боїться. Якщо не боїтеся, вставайте.